Час іде, але методи у росіян не змінюються. Вбивства, репресії, арешти. Так радянська влада нищила українців, котрі не корилися її ідеології. Серед засуджених до страти в минулому столітті буковинець Лев Когут, який ще у 1940 році писав, цитую, «Я свідомий український націоналіст». Кінець цитати. Через роки його таки вдалося посмертно реабілітувати. З матеріалами справи ознайомилася Ольга Лучик про відновлення історичної справедливості у її сюжеті далі. 28 червня 1940 року чернівці займають радянські війська. Червоноармійці одразу починають виловлювати українських вільнодумців. Кожна з цих пожовтілих сторінок стала свідком жорстоких переслідувань. Це справа Лева Когута, українця, який мріяв про незалежну Україну. Все брав на себе, тобто він нікого не зливав. Ось статті до газети писав сам, а деколи брав з других газет і передруковував газету «Час». Статті були направлені проти Радянського Союзу. Я був свідомо український націоналіст. Оце ми дивимося, це є протокол обласного суду Чернівецької області 28 грудня 1940 року. Любов до України, саме за цей злочин Леву Когуту довелося заплатити за високу ціну. Таких справ в мене на столі було безліч. Окупаційна влада, яка прийшла в 40-му році сюди, зразу ще, ну не розібравшись по суті діла, визнавала таких людей вороги народу. Фамілія пана Когута, вона до нас не надходила, ми не знали, ніхто не звертався, тому що родичів на даний момент в Чернівецькій області на Буковині взагалі цієї людини немає. Лев Когут, як громадсько-політичний діяч і видавець, писати не припиняв, навіть попри погрози. Він писав свої дописи і у газетах, редактором яких він був, стосовно бажання бачити Україну єдиною і соборною. Він критикував радянську владу, він виступав проти Комінтерну. Це цитати. І навіть не бралося до уваги те, що це він робив, проживаючи на території іншої держави. Так, спочатку в Австро-Угорщині, потім Королівській Румунії. Це протокол перших 5 годин допиту. За ним підсудний Когут висловлювався проти Радянського Союзу, пропагував ідею самостійної України. За це 62-річного Лева засудили до страти. Та доля розпорядилася по-іншому. Дружина Лева Когута Анна Флюрчук була німкою. І в Лева Когута була довідка німецького переселенця. Вдалося переглянути вирок. Його замінили позбавленням громадянства Радянського Союзу і видворення за межі Радянського Союзу. Росія продовжує фальсифікувати історію для виправдання власних злочинів. Тому оприлюднення справи українського патріота є вакциною проти отрути держави-окупантки. Ми зібрали документи, ми знайшли нащадків Лева Когута ще до повномасштабного вторгнення. І в 2021 році, коли вже були зібрані всі ці документи, ми подали до спочатку регіональної комісії з реабілітації репресованих, потім вже регіональна комісія подала до національної. І вже за 2 роки є висновок – Лев Когут реабілітований. Від репресій радянської влади постраждав несправедливо. Привіт з Америки. Я називаюся Андрій Когут, правнук Лева Когута. Для нашої родини це дуже важливо, що відновлено історичну справедливість. І прадід, який мріяв про вільну і соборну Україну, нарешті реабілітований. Росіяни і нині таврують патріотів України як злочинців, тому важливо боротися з брехнею, яку росіяни видають за істину. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».